Йога – це неймовірне заняття, яке допомагає не тільки тримати тіло в тонусі, а знайти баланс усередині. А якщо вам щось не сподобалось з першого разу, то, можливо, ви просто вибрали не той вид? Усім привіт! Мене звати Вікторія Врамчук. І сьогодні ми поговоримо про види йоги та зможемо обрати саме той, який підійде вам. Зазвичай йогу ділять на дві базові групи – м'яка та динамічна, до яких відносяться різні напрями цих занять. У чому ж різниця між ними? Якщо ви подумали, що в першому випадку ви просто лежите на подушці, а під час другої займаєтесь активним спортом, то я точно маю трохи пояснити. М'яка йога – це більше про розслаблення, а не про інтенсивні вправи. Її найголовніша мета – це дихання та гнучкість. Тому вона підійде кожному, незважаючи на вік та фізичний стан. А от динамічна йога – це вже більше про рух та активність. Хоча вам не потрібно боятися, що вже на другому занятті ви будете бігти марафон. Хоча, жартую. Але для неї потрібно докласти набагато більше зусиль. Але якщо ви подумали, що це все по видах йоги, то готова вас здивувати, що існує понад 20 видів йоги. І це лише найбільш популярні, а серед них уже сотні років для новачків виділяється саме хатха-йогу. Це також найпопулярніший вид йоги. Її дуже люблять початківці, адже вона не важка і водночас виконує головні завдання – виконання базових поз, які ще називають асан з регуляцією дихання. Однак не лише хатха-йога зменшує стрес, розвиває гнучкість та зміцнює хребет. Але якщо це для вас занадто важко, то придивіться до бікрам-йоги. Вона проводиться у приміщенні, де температура сягає 38-40 градусів, хоча кімнатна температура 22. Також там має бути підвищена вологість. Це найкращий комплекс для схуднення у йозі. Та перед тим, звичайно, потрібно проконсультуватися з лікарем. Однак, якщо ви хочете більше активностей, але не так сильно потіти при цьому, то вам підійде віньяса-йога. Її теж часто використовують початківці, адже тоді ви постійно рухаєтеся, недовго затримуючись в одному положенні. Тому нудьгувати точно не доведеться. При цьому ви постійно слідкуєте за диханням, тому такі вправи також підходять як своєрідна медитація. А ви знали, що є йога-суперстар? Не повірите, але багато зірок люблять нею займатися. От, наприклад, Мадонна, Дженніфер Еністон та Кейт Хадсон могли зустрітися під час занять кундаліні-йогою. Під час занять кундаліні-йогою ви навчитеся не лише медитувати та співати мантри, але й правильно дихати. Ви повинні робити це ніздрями почергово. Виглядає це десь ось так. Ми про стільки активних видів йоги поговорили, що я геть забула розповісти про один із моїх улюблених – про інь-йогу, де найголовнішим завданням є сидіти. Уявляєте? А річ у тому, що ви можете просидіти в одному асані від 1 до 10 хвилин, а всі вправи спрямовані на стегна, таз та нижню частину хребта. Крім цього, інь-йога вчить відпускати емоції та заспокоювати свій розум. Тому, якщо вас часто хтось може розізлити, раджу. Але найбільше мені сподобалась дог-йога. Під час неї ви буквально займаєтеся своїм домашнім улюбленцем. А взагалі йога – це заняття, яке варто спробувати кожному. А з вами сьогодні була Вікторія Врамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!